Цього тижня парламент Туреччини ратифікував вступ Фінляндії до НАТО. За це рішення одноголосно проголосували турецькі депутати. Анкара стала, власне, останньою, хто підтримав заявку на вступ Гельсінки до Північно-Атлантичного Союзу. Що стосується Швеції, то для неї двері до НАТО поки що є зачиненими. Адже лідер Туреччини вважає, що Стокгольм зробив недостатньо у межах боротьби з тероризмом. Що такі новини означають для Путіна? Та як вони, власне, вплинуть на війну Росії проти України, на позиції Альянсу. Дивіться далі в сюжеті. У 2022 році Москва розпочала збройну агресію проти України з гаслами недопущення наближення НАТО до російських кордонів. На протяжении 30 лет мы настойчиво и терпеливо пытались договориться с ведущими странами НАТО, а Североатлантический альянс тем временем, несмотря на все наши протесты и озабоченности, неуклонно расширяется. Военная машина движется. И, повторю, приближается к нашим границам вплотную. Сегодняшние события связаны не с желанием ущемить интересы Украины и украинского народа. Они связаны с защитой самой России от тех, кто взял Украину в заложники и пытается использовать ее против нашей страны и ее народа. Втім, тепер така риторика виглядає максимально недолуго, адже напад Росії на Україну фактично не залишив Швеції та Фінляндії іншого вибору, окрім як приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. І тепер вступ Фінляндії в НАТО – це додаткові понад 1000 кілометрів кордону Росії з альянсом у максимальному наближенні до Санкт-Петербургу і стратегічних баз Північного флоту РФ. Це перетворення Балтійського моря у внутрішнє озеро НАТО. Путін думав, що він послабить НАТО, але натомість наші відносини лише зміцнилися. Він думав розколоти Європу, але натомість вона об'єдналася. І тепер Фінляндія та Швеція приєднаються до НАТО. Очевидно, що Кремлю не вдалося розколоти євроатлантичну спільноту. Навіть найбільший прихильник Росії у Європі, Угорщина, ратифікувала угоду, після чого потрапила у список недружніх до Росії країн. А все, що залишається країні-терористці, це безпідставні погрози. Так, російський посол у Швеції на веб-сайті посольства РФ заявив, що приєднання до НАТО зробило країни Північної Європи законною мішенню для російських заходів у відповідь, у тому числі військового характеру. Відповідь на таку зухвалість була миттєвою. Міністерство закордонних справ викликає російського посла, щоб опротестувати цю очевидну спробу втручання. Політику безпеки Стокгольма визначає Швеція і ніхто інший. Тим часом Фінляндія вже отримала гарантії безпеки від США і співпрацює з НАТО, надаючи свій повітряний простір для розвідувальних польотів. Фінляндія офіційно приєднається до НАТО найближчими днями. Вступ до Альянсу зробить Фінляндію безпечнішою, а НАТО сильнішим. Також союзники погоджуються, що якнайшвидше завершення процесу ратифікації для Швеції буде на користь усіх. Україна також за цей рік укріпила свої позиції як в Європі, так і світі. Тільки Північно-Атлантичний альянс надав нам понад 100 мільярдів євро фінансової та військової допомоги. За словами генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, для альянсу важливо продовжувати та нарощувати допомогу для України.